У цей день, 25 січня 2015 року, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Солдат Баширов Тахір Тахірович. Лейтенант Бузейніков Сергій Миколайович. Старшина Венгер Олександр Анатолійович. Старший солдат Гаїцький Олександр Володимирович. Солдат Голота Володимир Михайлович. Старший солдат Жадан Олексій Валентинович. Капітан Жук Микола Вікторович. Солдат Капчур Андрій Володимирович. Солдат Ковач Адальберт Адальбертович. Солдат Криничко Леонід Іванович. Солдат Леврінц Олександр Юрійович. Солдат Ливадар Олександр Іванович. Солдат Лопацький Федір Миколайович. Солдат Питак Володимир Теодорович. Старший лейтенант Свищ Сергій Сергійович. Старший матрос Ткаченко Руслан Андрійович. Молодший сержант Шульц Михайло Сергійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!